Львів'янин Олег Скавиш, відомий я в місті як «Тягне зуб», провів підготовку до встановлення рекорду тяга зубами двох чудопотягів. Досягнення педіатра саме ним Олег є за фахом, має потрапити в реєстр рекордів України та книгу Гіннеса. На тренуванні Скавиш протягнув зубами одночасно два дитячих потяги, загальна вага яких близько 15 тонн. Тепер він планує протягти такі ж, тільки заповнені пасажирами. За спиною силача вже 4 рекорди. У лютому він протягнув без опори трамвай вагою 38 тонн 500 кілограмів. Установлення нового рекорду відбудеться 6 серпня. У цих два поїзди це є рекорд. Тут весь акцент на формулюванні рекорду буде у кількості колісних пар, у кількості коліс, потягнутих зубами по бруківці. Дітей ми все одно туди посадимо. Я не знаю, яку кількість, в залежності, скільки на тренуванні вийде. Але діти нам потрібні, ми їх зважимо для ваги загальної, але вони потрібні не як вага, а просто, щоб додати якийсь добрий акцент в цей рекорд.